Щороку у Ставищенському районі проводиться традиційний турнір з міні-футболу до Дня пам'яті Чорнобиля. Цей рік не став винятком, тож футбольні баталії, присвячені пам'яті героїв Чорнобиля, відбулися на районному стадіоні «Колос». Команди з навчальних закладів району помірялися силами і посіли відповідні місця. Перш ніж підсумувати турнір, голова фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Сергій Дзесюк вручив заохочувальний подарунок – м'яч команді, яка приїхала вперше. За його словами, учасники команди довели, що хочуть грати. Ми хочемо пам'ятним м'ячем і ми хочемо нагородити ту команду, яка вперше. Вони сьогодні приїхали, кажуть, боже, ми таке задоволення отримали, а в них, оказується, навіть в школі немає м'яча. Ми хочемо цей м'яч подарити команді, яка сьогодні приїхала, зробила, можна сказати, сенсацію, да? Але що вони доказали, що вони теж хочуть грати в футбол. Ми хочемо дати цей м'ячик команді Стрижівської школи. Будь ласка, капітан команди. Дорогенькі, грайте в футбол, не забувайте, ми вас чекаємо. Згодом Сергій Васильович оголосив переможні місця турніру. Отож, третє місце і медалі здобула команда Ставищенського навчально-виховного комплексу номер 2. Друге місце посіли футболісти з Гейсихи. Кожному учаснику команди вручили медалі. Перше місце виборола команда Бесідського навчально-виховного комплексу, який також вручили медалі. Капітан команди отримав головну нагороду турніру – кубок. Перемога команди з Бесідки – це заслуга команди насамперед. Проте це ще й заслуга, підтримка тренера і директора школи, яким також вручили медалі.